На першій прес-конференції у цьому році очільник закарпатської поліції Роман Стефанишин упевнено твердить, що кримінгенна ситуація у краї контрольована. Рівень злочинності у порівнянні з аналогічним періодом минулого року знизився. Зареєстровано 628 кримінальних правопорушень, з них розкрито вже 118. Зареєстровано 141 тяжкий та особливо тяжкий злочин, 25 розкрито, але є більше встановлених осіб, просто зараз на даному етапі ще не оголошено про підозру. Не скоєно жодного умисного вбивства. Минулий рік в січні місяці вже було 4 скоєно такі злочини. Не скоєно жодного зґвалтування, минулий рік був один. Зареєстровано 27 фактів, у минулому році було 19 по незаконному обігу наркотиків. Очільник поліцейських наголошує на відкритті кримінальних проваджень щодо блокування українсько-словацького кордону, що неодноразово влаштовували так звані пересічники минулого року. В рамках кримінальних проваджень проводиться досудове розслідування. Якщо цікавить подальші дії, рішення буде прийнято лише згідно чинного законодавства. Стосовно можливого блокування чи не блокування, такої інформації зараз немає. Первинні докази були зібрані на даному етапі, проводиться досудове розслідування. Але ще про підозру ми не оголошуємо. Не менш актуальним є питання незаконної рубки лісу. Стосовно цього ж, цього року полісмени відкрили 2 кримінальні провадження. Загалом їх 51. 5 особам навіть оголосили підозру про злочин. У решта провадження призначені експертизи судові, після проведення яких буде надано правову кваліфікацію дій особам і вирішено питання про направлення скерування у цих провадженнях обвинувальних актів до суду. Окрім цього, відомство потребує фахових кадрів. Після атестації були звільнені 56 правоохоронців. Ще 98 осіб звільнилися за власним бажанням, тому вже стартував набір працівників. Анкети приймають до 27 січня. Далі з кандидатами проведуть відбірковий конкурс, після чого вони поїдуть до тренінгових центрів державних установ на навчання. Заміщення оголошено на вакантні посади 20 оперуповноважених і 100 поліцейських секторів реагування патрульної поліції. Тестування на загальні навички із психологічного тестування, проходження рівня фізичної підготовки встановлення цих кандидатів. Після цього перевірка на стан здоров'я. Завершальний етап – це поліцейська комісія. Але й цей відбір не останній. У травні розпочнеться для поліцейських та дільничних інспекторів, у червні – для інспекторів офіцерського складу.